Вітаю! Я Олексій Калмиков, лікар, вчений, педагог, підприємець. 30 вересня 2022 року зустрівся з Максимом Черновим в рамках установчої сесії для того, щоб узгодити можливість зайти до нього в менторство. Мій запит і на цю сесію, і взагалі на наставництво у Максима Чернова – це, мабуть, відсічення зайвих моїх якихось активностей, розбудова особистого бренду. І підвищення його маржинальності, тобто прибутковості, врешті-решт. Е, отримав обороний зв'язок. Ще більше впевнився в тому, що варто йти в це наставництво. Ми домовилися про умови, я собі запланував прийти. Дасть Боже, так і станеться. Всім раджу, всім здоров'я, успіхів, до побачення.